Якби я був братами Капрановими, я б заспівав, у мене ні голосу, ні слуху, тому я її так прочитаю з якимось натяком на... Ви здогадаєтесь, про яку пісню йдеться. У джунглях, джунглях хащових, де млосно від тепла, росла маленька пальмочка і мавпочка росла. Ішов крізь джунглі Миколай, від спеки геть упрів, та мавпочку-кривлялочку приніс до дітлахів. Вона довкола глянула, усе тут до пуття, стоїть узвар банановий, маїсова кутя. Малята, мов колібрики, злетіли звідусіль, під вибрики та викрики на сотню голосів. І кожен вищедровував, аж Миколай оглух, і з ними пританцьовував ліановий дідух. Щаслива бігла мавпочка у свій тропічний ліс. А тих, хто нищить пальмочки, засуджує Грінпіс.